Віктор Янукович погодився на дострокові вибори президента, але думки Ради Майдану стосовно того, чи підписувати мирову угоду між опозицією і владою, розійшлися. Більшість людей за негайну відставку президента. Рада Майдану довго радилась і таки погодила підписання такого договору з президентом. На яких умовах, ми дізнаємось у нашого кореспондента. Він з нами наживо. Вітання, Нелю. Скажіть, будь ласка, власне, чи одностайне було це голосування? Які умови до цього договору? Як сприйняли люди інформацію про повернення до Конституції 2004 року? І чи, можливо, вже якась реакція на цей закон, який передбачає, можливо, звільнення Юлії Тимошенко в подальшому? Добрий вечір. Ну, нині тут на Майдані дуже уважно спостерігають за тим, що відбувається у Верховній Раді. Тут просто біля сцени розташовані величезні екрани, і всі люди мають можливість дивитися наживо, що відбувається. Реагують дуже по-різному, звичайно, на таку інформацію, як інформація про відсторонення міністра Захарченка, реагують досить радісно. Але, ну, загальний настрій такий. Глобально радіти нема чому, бо ціль у Майдану, основні вимоги Майдану були досить конкретні всі 3 місяці. І поки що втілення в життя цілей Майдану не було. Прошу пряму мову, якщо є така можливість. Не перевыборы, а будут новые выборы без него, потому что он должен идти под суд. Хочем, чтобы его сняли все-таки пораньше. Пораньше убрать его, не ждать грудня. Нас не цікавит его официальная заява. Нас, мы сюда вышли, чтобы відстояти вимоги народу. Ну, от такий настрій зараз панує на Майдані. У всіх одна конкретна ціль, і люди кажуть, що не підуть звідси, аж поки її не буде втілено у життя. Щодо взагалі ситуації зараз на Майдані, ситуація досить неоднозначна, незважаючи на те, що в принципі тут досить спокійно і досить багато людей, і люди приходили сюди протягом дня навіть із дітьми. Під вечір було вже кілька таких моментів великої загальної паніки. З'явилася інформація, що ніби на вулиці Інститутській працює снайпер. Кілька сот людей досить панічно кинулися у бік Майдану. Вони встигли перебіжати. Дуже оперативно спрацювала самооборона Майдану. Людей без бронежилетів перестали пускати у бік вулиці Інститутської, але згодом виявилося, що саме це повідомлення виявилося неправдивим. Ну, власне, така ситуація нині. Продовжуємо стежити. Зараз повертаємося на Майдан відслідковувати нові реакції на заяви, на те, що відбувається у Верховній Раді. Дякую, колего. Нелі Ковальська розказувала про настрої на Євромайдані і про реакцію людей на повернення до Конституції 2004 року.